А Рада вже готова саморозпуститися. Фракції парламентської більшості нарешті погодилися на перевибори самих себе. Ба більше, у Раді заговорили про харакирі, врізання чисельності нардепів на третину. Більше знає Євгенія Мотрич. Вони ще у вівторок були проти, але за ніч змінили плани. Б'ютівці назвали самі себе та інших депутатів парламенту головним гальмом країни. І таки погодились на саморозпуск. Але за умови, що до того встигнуть ухвалити новий закон про вибори та люстрацію. Люстрація, люстрація, ще раз люстрація. Люстрація всіх і вся. Давайте зупинимо цю ганьбу. Негайно до саморозпуску. За саморозпуск і звернення до президента про нові парламентські вибори ще дві фракції – ударівці та свободівці. Але в останніх додаткова умова – обрізання чисельності наступної Верховної Ради до 300 нардепів. Зробіть харакірі, або це харакірі для цього парламенту зробить український народ. Та доки більшість закликала решту саморозпуститися, комуністка Спирина, зриваючи голос, перейнялася психічним здоров'ям одного з нардепів. Психоемоціональне состояние його критическое. Я з повною відповідальністю об этом говорю. З этой целью предлагаю Минздраву Украину провести психіатрическое свидетельствование. Згаданий депутат відповів так само нестримано, але вже не депутатці, а лідерові компартії. Ти чого, Башльо, під юбкою баби заховався? Іди сюди, парламентську реп лексику використовуйте, будь ласка. Іди сюди і розказуй, почому родину сволоч продав. Дякую, дякую, дякую. Одно слово, будь ласка. Дайте мені. На виступ комуністки відреагували і в більшості. Ударівець Павло Розенко офіційно звернувся до спікера, аби той пояснив, чому депутати від компартії досі у залі. З огляду на те, що взагалі не голосують, натомість із парламентської трибуни і не лише активно підтримують сепаратизм. Це антидержавна сила, луганська організація якої вчора перейшла повністю на бік терористів. Ми вимагаємо від вас оголосити про розпуск комуністичної фракції України або дати нам пояснення, чому до цього часу це не зроблено. Спікер доручив це з'ясувати, а питання саморозпуску так і не пішло далі від емоційних заяв і зареєстрованих трьох варіантів постанов про те, як і коли слід саморозпуститися. Євгенія Мотрич, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», СТБ.